Сьогодні ми проводимо традиційно чемпіонат області. В черговий раз ми проводимо відбір кращих сумських панкратіастів, які будуть брати участь у чемпіонаті України в квітні місяці в Броварах. Чемпіонат області у нас перший в цьому календарному році. Минулого року ми повинні були втідати їхати на Кубок України, але, звісно, що прийшлося здати квитки. То цього року ми проводимо. Близько 150 учасників від 14 років з 10 клубів Сумщини вийшли на килим. Єгор Гузєв – один з наймолодших учасників чемпіонату, представляє на турнірі сумський клуб «Балу». У минулому році він став другим на турнірі з ММА у Сполучених Штатах Америки, срібним призером на турнірі з греплінгу у Полтаві, бронзовим призером на турнірі ММА у Чернівцях. На цьому турніру він вийшов у фінал. Учасника не знаю, то буду вести, як скаже тренер, буду робити те, що він скаже. У фіналі Єгор переміг Марка Ліпчея з клубу «Скіф». Переміг змагання. Зайняв перше місце. Задоволений? Так. Дякую тренеру, що він мені допомагав побідити, та дякую клубу «Балу», що боліли за мене. П'ятьох спортсменів з Бурунщини привіз на змагання Олексій Сахненко. В селі ми самі построїли собі зал, зробили опалення автономне, освітлення автономне і тренувалися навіть в окупації. Вони всі змотивовані, всі налаштовані на перемоги. Тобто вони як працювали до війни, так працюють і зараз. Вони настроєні чемпіонат світу виігрувати. Всі перші номера збірної, тому вони вже чемпіони України, хто трьохкратний, хто чотирьохкратний. Є навіть чемпіон світу Жуков Вадим. Налаштовані на перші місця. У підсумку п'ятеро вихованців Олексія Сахненка вибороли 5 золотих медалей чемпіонату. Спортсмени з Сум та Путивля, Охтирки та Ромен, Глухова та Бурині змагались у Сумському педуніверситеті. Протягом дня вони розіграли 24 комплекти нагород. Олександр Качанов, Сергій Шаповалов, Суспільне, новини Суми.